Складна і напружена ситуація у нашій державі вже зберігається тривалий час. Тож люди, які хочуть відновити сили, щоб мати змогу і інших підтримувати, знаходять розраду у книгах. Саме такі читачі тягнуться до Смілянської бібліотеки філії номер 2. Ця книгозбірня у мікрорайоні цукрового комбінату. З початком війни в Україні то бібліотеки тут розчерговувалися. Ми по черзі чергували кожен день. Хтось займався волонтерською діяльністю, хтось плів сітки. Ну, там допомагали, де треба, що там один день там збирали харчі для тероборони, там тоді ми тут чергували, то сітки плили, а вже потім з 10 числа я вийшла особисто на роботу. Відчули велику потребу, так як спочатку люди розгубилися, не знали, як що буде. А потім всі трошки відійшли від цього шокового стану і почали звертатись, що треба їм література, щоб відволікатися від новин, отаких важких, і щоб трошки відволікатися і читати літературу. Пані Людмила задоволена, що робота книгозбірень нині ще більше цінується. За день по 15-20 осіб приходять підшукати собі щось для читання. Пані Наталія зізнається, що хоч і мешкає у Костянтинівці, та хоч раз на тиждень, а приїздить сюди у бібліотеку. Осередок культури тут і все. Української національності, української історії української, українського сьогодення, де діти ще почитають ці книжки, чи де вони навчаться цієї культури нашої української, звичаїв, які передаються. Тут скільки проводиться різних конкурсів, малюнка, ліпки, картини. Це навчання дітей, а для нас особисто то це духовний відпочинок, тому що зараз сьогодення, ви розумієте, яке. То це дуже дає спокій, береш, почитаєш щось, відпочинеш від тих думок. Телевізор зараз теж довго дивитися не можна. Пані Наталію підтримує ще одна відвідувачка бібліотеки. Без книжок, запевняє, не мислить свого життя нині, а купувати весь час нові дуже дорого. Ви самі розумієте, що телевізор – це ж не то. Книжка, ви слово. Ви прочитали і ви запомнили це слово. Ви вас в пам'яті, звичайно, ми вже, як кажуть, пенсіонери. Знаєте, воно ж теж вже не то, як кажуть, знав. А ми почитали слово, воно запомнило в пам'яті. От уже, як кажеться, мені 68 років, аж від 10 класу, я табличку, я все. Я, по-перше, з дитячих років дуже люблю читати. От мені, я краще люблю почитати книжку, чим подивитися телевізор. Знаєте, від цього всього. Вже дуже, ми ж люди вже, як кажуть, бачили, трохи пожили, бачили все, дуже важко переносити у це, що дітей убивають, що все, а треба щось для нас якесь, щоб було з ким. То прийдемо тут, поговоримо трошки, відведемо душу, почитаєш книжку. Коли б ми не завітали у бібліотеку філію номер 2, завжди тут зустрічаємо Валентину. Вона не заперечує, що є фанатом книг. І саме в цій книгозбірні фактично виросла. Мені було 6 років, мене привів папа. Мені зараз, я 69 року, а бібліотека з 54-го. Я з 6 років з батьком ходила. Мені було читати це взагалі, поки ще не вміла до пуття. То я що хочу сказати, це не то, що там осередок культури, це не то, що духовність. Це життя деяких людей. Це просто, ви не уявляєте, коли ти наробишся і взяв у руки книжку, ти поринаєш у мир своїх фантазій. І ти там собі відпочиваєш і на морі, і під пальмами, і де ти хочеш. Не поринеш так більш ніде, коли ти читаєш книгу. В конкурсі на найстарішого читача бібліотеки філії номер 2 із Валентиною може конкурувати Наталія Федорівна. Вона з гордістю стверджує, що є старожилом цієї книгозбірні. Я її відвідую з 10 років. Уявіть собі, ще в старому приміщенні. І там був теж такий самий працьовитий, гарний колектив бібліотеки, працівників. А в цьому корпусі вже нові люди. І теж багато самого першого дня роботи цього корпусу. Я теж її відвідую. Я живу тут недалеко, в цьому мікрорайоні. І хочу сказати, що на замовлення вони обов'язково дають ту літературу, яку я бажаю отримати, бо я ось зараз маю багато вільного часу і тому приділяю увагу поповненню свого того багажу, який
не було можливості в певний час мати. Тому зараз і все, що я хочу побачити сучасного, сучасних українських письменників. Я вивчаю кожного року, беру собі за мету щось конкретне освоїти. Я стала брати те, що мені хотілося, історичні романи про Україну, теж те, чого раніше не читала, не було, і так далі. Вони завжди йдуть на зустріч. В бібліотеці жінки збираються не лише заради самих книжок, а й можуть поспілкуватися між собою. Та й колективи ці книгозбірні кажуть привітний. В нашій бібліотеці працюють все-таки неординарні люди. Якщо ми візьмемо, наприклад, Людмилу Іванівну, бібліотекаря, яка тільки що виступала, то помімо того, що вона душевна людина, що вона може тобі порадити, що почитати, як кваліфікований бібліотекар, вона ще має дуже гарні увлічення. Надія Іванівна теж дуже творча людина, вона дуже в поезії в українській кохається. Такі збірки мені давала читати. Так що я вам дуже должна сказати, що це вообще. Хочу сказати, що отака атмосфера, розумієте, що діти тягнуться, не тільки пенсіонери, як то кажуть, бо пенсіонерам зараз це треба в зв'язку з останніми событиями в світі, як то кажуть, а вони тягнуться. Світлана Маратівна у бібліотеку своїх онуків приводить особисто. Твердить, тут дуже гарна атмосфера для естетичного і культурного виховання. Дуже хороші є виставки наших художників. Учительниця з 4-ї школи, я забула, запам'ятала фамілію, дуже красиві картини вона представила. І я приводила свою внучку, вона була в захваті, їй дуже сподобалось. Потім були картини Софії Артеменко, вони теж були тут, теж дуже їй сподобалися. Вона прийшла, бабушка, яка красива виставка, і яка вона талантлива, ця Софія. От. А це вже третя виставка, і вона дуже хоче, вона мене питає, бабушка, коли ми підемо дивитися картини? Зараз чимало дітей через воєнні дії виїхали з міста, тож і в бібліотеці кількість юних читачів скоротилась. Проте бібліотекарі не припиняють роботу з підростаючим поколінням, що мешкає у сусідніх гуртожитках. Це діти з багатодітних, малозабезпечених сімей. Вони є постійними відвідувачами інтернет-центру. Приходять вони, в них не у всіх є дома техніка, є інтернет не у всіх підключений, то вони приходять сюди. Тут буває, дивляться дистанційні уроки, а то так проводять вільний час. Ми всіх запрошуємо, хто до нас приїхав в наш мікрорайон переселенців. Ми працюємо з 10 до 17 години, субота, неділя, вихідний. Всі, хто мають бажання і змогу, і в цьому потребу, то, будь ласка, приходьте. Ми всіх запрошуємо.